Вітаю, 13:30 на годиннику у студії Кирила Кіреєв, в ефірі новини ЮА Одеса. В Одеській області станом на 13:30 не відкрилась одна виборча дільниця з номером 511-002 143-го округу. Знаходиться вона у місті Ізмаїл. Про це повідомив голова Одеської обласної організації Комітет виборців України Анатолій Бойко. За його словами, в Ізмаїлі дві виборчі дільниці 143-го виборчого округу отримали печатки, якими мають бути проштамповані бюлетені іншої дільниці. Одна дільниця виявила неправильні печатки вчора ввечері, напередодні виборів, тому отримала нові бюлетені сьогодні вранці. Інша дільниця виявила не свої печатки на бюлетенях сьогодні вранці, тому наразі закрита. В цих участках участкові збирательні комісії пропечатали бюлетені чужими печатями, тобто печатями другої участкової збирательної комісії. Им на участке привезли не их печати, они не обратили вовремя на это внимание и просто накануне пропечатали, ну вчера, когда пропечатывали бюллетени печатями, пропечатали свои бюллетени чужими печатями. То есть из-за этого бюллетени недействительны. Из-за этого, из этих участков, ну один из этих участков обнаружил это только сегодня утром, и из-за этого один накануне вчера вечером. Из-за этого один из этих участков на данном этапе закрыт, потому что они не могут эти бюллетени выдавать. По одной дільниці питання вирішено вже, і вона вже працює в звичайному режимі. По іншій дільниці вони там чекають певних рішень, і я думаю, що найближчим часом вона це виключно по двох дільницях в місті Ізмаїл. Конфлікт між спостерігачами від громадської організації «Сила українського духу» та представниками окружної виборчої дільниці номер 133 відбувся сьогодні зранку. Про це повідомили в прес-службі поліції. За словами правоохоронців, громадські діячі прагнули отримати посвідчення офіційних спостерігачів на виборах, але члени комісії їм їх не видавали і від пояснень відмовилися. Конфлікт переріс у штовханину. З обох боків були складені звернення до поліції. Вийшли всі. Вийшли з приміщення. Будь ласка, вийдіть з приміщення. О, да ви знаєте слова якісь українські. Ви мене не штовхайте, бо буде дуже погано. Серйозно? На повному серйозі. Давай. Не перешкоджайте роботи комісії. Макс, Макс, перестань. Перестань, перестань. Поліція! Поліція! Визовіть поліцію. Поліція! Я не розумію, ви що, неадекватніше? Час... Людина попросила вийти, і ми вийшли за двері, просто двері були відчиненими, і він, ну, вдаривши мене один раз, намагався вдарити, ну, ще кілька разів, просто, типу, ну, в істериці якісь чи що, ну, тобто, я не розумію, що відбувалося. Я б відійшов, якби мені дали на це час. Намовляється, аргументуючи це різними обставинами, типу, я зайнятий, нам треба там зібратися, піти кудись. Ну, от зараз, знову ж таки, зараз зайшов, попросив видати мені посвідчення, яке я бачив, ну, звіряли вже з моїм паспортом, тобто, посвідчення є, мені його відмовляється видавати. Від цієї ж виборчої комісії не змогла отримати посвідчення представниця громадської організації «Сила українського духу» Ярослава Вітко. Вона зареєстрований спостерігач на виборах. Сьогодні, коли ми зранку прийшли за своїми посвідченнями, голова, представники ОВК почали говорити про те, що вони працювали вчора до 19-ї години, і дивуватися, чому я вчора не отримала, хоча вчора я двічі з'являлася до окружної комісії. Тим не менше, коли ми зайшли до кабінету, голова ОВК вчинив галас, почав виганяти всіх з кабінету. Всі вийшли з кабінету, залишилася я одна. Голова ОВК почав мене вимагати довіреність, показати, на підставі чого я все ж таки хочу. Я йому дала, показала свою довіреність. І в присутності представників правоохоронних органів він довіреність при мені склав в 4 рази і поклав собі під папери. Коли я попросила його повернути довіреність, він сказав, що ніякої довіреності він не бачив. Я людина, видаю. Але для того, щоб не допустити помилок, для того, щоб не було фальсифікацій, відповідно до вимог закону, посвідчення отримує кожен спостерігач. Все, коментарі закінчились. Анатолій Бойко повідомив, що фіксуються випадки того, що члени виборчої комісії на виборчих дільницях Одеси і області вимагають у виборців з ID-картами довідки про реєстрацію та довідки про зміну місця голосування. А це є незаконним. Наші наблюдатели фіксують.
Наші спостерігачі фіксують, і це дуже важливо, той факт, що члени виборчих комісій, на жаль, вимагають у громадян довідки про реєстрацію до ID-карти і довідки про зміну місця голосування. Це неправомірно, тому що є спеціальний документ ЦВК, який показує, що члени виборчої комісії не повинні перевіряти реєстрацію і вимагати довідки про зміну місця проживання. Для голосування достатньо, щоб громадянин був у списках та мав паспорт громадянина України. Голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Степанов сьогодні проголосував на виборах президента України за місцем реєстрації. Це відбулось близько 10-ї години ранку на виборчій дільниці номер 511-300 за адресою проспект Шевченка 1А. Зараз на екрані ви бачите, як проходив процес голосування. Правопорядок забезпечений силами Національної поліції. Останню нараду я проводив в п'ятницю з керівником Національної поліції, з цими правоохоронцями. Я впевнений, що все нормально пройде. Головне, щоб всі ми без виключення прийшли і проголосували. Погана влада обирається гарними громадянами, які не голосують. Тому давайте не будемо такими самими гарними громадянами, а гарними громадянами, які голосують. Одеський міський голова Геннадій Труханов сьогодні також взяв участь у голосуванні за президента України. На виборах президента України за місцем прописки він зробив свій вибір на дільниці 511-083 на вулиці Краснова. Всього тут зареєстровано 2015 виборців. Здравствуйте. Я пошла. Что-нибудь пропустить. Так, и у меня. Да. Все, да? Смотрите, сколько кандидатов. Для меня главная надежда – это продолжение тех реформ, которые начаты. Для меня главная надежда, что та децентрализация, которая сегодня многих раздражает, я вкладываю свои надежды в то, что и хочу, чтобы все продолжилось, то, что было, чтобы нам дали городам возможность и органам местного самоуправления показать, как мы работаем для людей. Люди должны быть гордыми, свободными, верящие в том, что у нас есть власть, верить в том, что власть будет обеспечена, вернее, власть обеспечит соблюдение закона, что будет все-таки Конституцией, пользоваться будет сначала Конституция, а потом всем. В Одеському пологовому будинку номер 7 відкрита виборча дільниця 511-157. Вона розташована на третьому поверсі приймального гінекологічного відділення. Так, з 8 години ранку до 20.00 там голосуватимуть працівники пологового будинку разом із породіллями. Станом на 11 годину там проголосували 154 особи із 179 зареєстрованих людей. Это вообще замечательно, что есть округ, потому что наши пациенты, которые не могут посетить свой участок, они имеют возможность проявить свое волеизъявление и поучаствовать в судьбе нашей страны. Это очень важно. Мы здесь каждый день, и сегодня у нас рабочий день в родильном доме, учитывая такое знаменательное событие, поэтому мы голосуем здесь. Я думала позже ехать, но так как уже все равно схватки начались, то... Приїхали, проголосував, все дуже удобно. Після голосування одразу піду рожати. Одеська поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху внаслідок ДТП, в якій загинула одна людина та ще четверо були травмовані. Нагадаємо, вчора ввечері на жилмасіві Котовського зіткнулися автомобілі «Опель Омега» та «Мерседес». На місці загинув військовослужбовець, який ніс службу по охороні публічного порядку на території Суворовського району. Ще четверо людей отримали травми. Вони були госпіталізовані. В настоящий період є інформація про те, що один чоловік погибший, п'ятеро в різній степені тяжкості доставлені в обласну лікарню. З них двоє працівників Національної гвардії, троє громадянських. Наші кореспонденти намагаються отримати коментар щодо стану здоров'я чотирьох травмованих ОДТП, які знаходяться в Одеській обласній лікарні. Більше інформації у наступних випусках. І наразі це всі новини. Щоб дізнатись більше подробиць про вибори президента України, дивіться наступний випуск о 19-й годині, з яким вас познайомить моя колега Олеся Ігошина. На екрані ви бачите посилання на наші сторінки у Фейсбук, Інстаграм та канал на YouTube. Залишайтесь з нами у мережі Інтернет. А я з вами прощаюсь. Хай щастить!